Я припинила форму протесту у вигляді голодування, тому що в мене погіршився стан, у мене піднялася температура, і я поки що припинила. Як буде надалі, я ще не вирішила, тому що моя справа по незаконному звільненню, зараз нею займається профспілка. Але наскільки профспілка вільна у своїх діях, ми будемо бачити, якщо профспілка не зможе чи не побажає, я, звичайно, буду звертатися до суду.